Подібне зібрання на Хмельниччині члени Всеукраїнської асоціації кадровиків організовують не вперше. Кажуть, професійний лікбез подільським колегам влаштовували кілька років тому за підтримки служби зайнятості. В цьому році ми знайшли гарячу підтримку із боку Федерації профспілок обласних. Хочемо їм висловити щиру вдячність, тому що, як з'ясувалося, що це надійний партнер. І це організація, яка розуміє, тобто стоїть по одну сторону барикади з нами, вона теж захищає права працівника, як і ми, у своїх виданнях. І тому, в принципі, ми, як кажуть, тягнемо одного плуга. Саме кадровики разом із профспілками покликані захищати права та відстоювати інтереси найманих працівників. На Хмельниччині, приміром, сьогодні проживає більше півмільйона працездатного населення, яке в той чи інший спосіб вступає у трудові відносини з підприємствами і установами краю. 227 тисяч працюють у юридичних осіб або фізичних осіб, які використовують найману працю. 60 тисяч працюють в малих підприємствах різної форми іменно господарювання. Хотів би, щоб ви звернули увагу, що у нас щороку 15-17 тисяч подолян виходить на пенсію. У нас з вами безробітними за рік стають або втрачають 135 тисяч. Тобто мова йде про звільнення по скороченню, звільнення з за іншими підставами, поновлення на роботі. Цього разу кадровики області обмінювалися власним досвідом з питань дотримання законодавства про працю. Зокрема, що стосується укладання колективного договору та правил внутрішнього трудового розпорядку, представництва у судах під час захисту прав працівників. Крім того, обговорили перспективи реформування трудового законодавства, яке вважають застарілим і недосконалим. Саме закостеніле законодательство, и самое закостенелое сегодня у нас отрасль права – это трудовое право. И думаю, что вы со мной согласитесь, зная о том, что пользуетесь вы сегодня все кодексом законов о труде, принятым еще в 71 году и введенным в действие 72-го. Я уже не говорю о том, что до сегодняшнего дня у нас на территории Украины действуют нормы Совета народних комісарів 29-го і 33-го року. Усі учасники конгресу отримали зразки професійної літератури. Довідник кадровика, кадрова практика, кадри і зарплата. Такі журнали і газети пропонують спеціалістам із роботи з кадрами підбірку професійних статей і інформації. А ще подільські кадровики дізналися про електронні ресурси, що працюють саме в цій сфері діяльності. Багатьом з вас доводилось працювати на різноманітних правових і кадрових ресурсах, але я хочу сказати, що це не просто кадровий портал, це така система, яка максимально повно і оперативно надає інформацію і вирішує, власне кажучи, проблеми кадровика кожного з усіх куточків України. Якщо вам потрібен будь-який кадровий документ, шаблон чи зразок документа, це все є в системі, інформація абсолютно достатньо. Учасники зібрання обговорили нове у сфері використання персональних даних, головні аспекти при оформленні кадрових документів на мобілізованих працівників, а також проаналізували основні помилки при звільненні працівника. Анна Михайловська, Володимир Паламар для інформаційного випуску.